Подивитись новини. Час поговорити про події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Вітаю. День гідності та свободи відзначає Україна сьогодні. 21 листопада 2013 року на Майдан Незалежності у Києві вийшли люди з мирним протестом проти скасування тодішньою владою підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Цей день став початком революції гідності. Спершу акцію підтримали студенти, але після жорстокого розгону молоді до них приєдналися мітингувальники з усієї України. Вони вже вимагали імпічменту тодішнього президента Віктора Януковича. Протести тривали до кінця лютого. У протистоянні з силовиками загинуло понад 100 людей, яких пізніше охрестили Небесною Сотнею. І річницею ми відзначаємо вже в четверте, але цього року вперше можу прозвітувати суспільству, що одну з ключових вимог Майдану виконано. Угоду про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом з 1 вересня набула чинності. Разом з вступом в дію безвізового режиму для українських громадян угода про асоціацію знаменує наш остаточний і безповоротний розрив з колоніальним малоросійським минулим. На Майдані зранку пройшов спільний поминальний молебень. Люди вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. На місці зараз працює наш кореспондент Даніл Снісар. Даніло, чи багато людей прийшло? Вдалося тобі з ними поспілкуватися? Вітаю, Олю. Ну, власне, молебень триває і у ці хвилини на вулиці Інститутській, поблизу меморіалу Небесної Сотні. Від самого ранку люди до центру Києва приїжджають із квітами, аби вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Тут багато знайомих людей, які поклали своє життя за світле європейське майбутнє України, учасників Євромайдану, а також людей, які просто прийшли вшанувати і згадати тих людей, які загинули під час Революції Гідності. Ось що вони розповідають. Пригадалося всі події і таке відчуття, що вони не загинули, а вони ось тут поруч з нами. І саме те, що вони віддали своє життя, це нас вдохновляє далі нести службу вже в четвертий рік в зоні АТО. Нічого даром не дається. Свій час ті країни, де пролилася кров, вони уже європейські країни. Вони зробили свій вибір. Почтіть пам'яті тим людям, які погибли за наше дитяче, наших дітей будущее. І, звісно, настільки больно, тому що я сама мать, сама бабушка, прабабушка. І так хочеться, щоб в країні у нас було все добре. Щоб ці хлопці не даром погибли. Люди зараз у ці хвилини починають збиратися на Майдані Незалежності. Тут заплановане відкриття виставки спогадів тих страшних подій 2014 року, які забрали життя понад сотні людей, героїв Небесної Сотні. У центрі чергують правоохоронці та нацгвардійці. І, власне, зараз тут все спокійно, люди продовжують прибувати та вшановувати пам'ять і згадувати події 2014 року. Олю. Дякую, колего. Даніл Снісар зранку перебуває біля алеї Героїв Небесної Сотні. Там триває поминальний молебень. У Кропивницькому люди принесли квіти до меморіальної дошки Героїв Небесної Сотні Віктору Чміленку. Її встановили на одній з центральних вулиць міста, яку перейменували на честь героя 3 роки тому. Кілька сотень людей зібралися на мітинг реквієм. Прийшли ті, хто тоді брав участь у місцевому Євромайдані. Вшанували хвилину мовчання усіх полеглих під час Революції Гідності і загиблих на сході України. Ми вийшли перший раз на наш Кіровоградський майдан 24 листопада. Тоді дві студентки педуніверситету зробили заклик людей вийти через соціальні мережі, і ми вийшли. Тоді нас було небагато, можливо, трохи більше 100 людей, але ми самоорганізувалися, вийшли. З покладання квітів почався цей день і в Дніпрі. Сотня жителів міста прийшли до алеї пам'яті пом'янути героїв Небесної Сотні. Після хвилини мовчання священники відслужили панахиду. Це таке свято з присмаком гіркоти, тому що фактично
під час Революції Гідності загинуло дуже багато людей. Це були кращі представники нашого українського народу. А люди, які ну, реально дивляться на життя, вони бачать, що зміни реально відбуваються. Так. Інша справа, що вони могли бути інтенсивніші, але ми не повинні забувати, що в нас йде війна з ворогом. День гідності і свободи відзначили також у Сполучених Штатах. В українському посольстві в Вашингтоні зібралися дипломати, військові аташе, десятки країн-партнерів нашої держави і представники Пентагону. Формально це можливість висловити підтримку Україні, ну а неформальні розмови точилися довкола ймовірного надання Києву летальної зброї. Високі американські чиновники підтвердили, Рада нацбезпеки США ухвалила позитивне рішення щодо ракетних комплексів «Джевелін». Тепер чекають лише на підпис Дональда Трампа. Всі мої контакти раніше і зустрічі в Раді національної безпеки підтверджують, що в РНБ є підтримка України не тільки загальна, але й стосовно надання оборонних озброєнь. Поради президенту надання такого виду озброєнь прийняті і Пентагоном, і Державним департаментом. Тобто на сьогодні правда в тому, я можу це підтвердити, що ця підготовча робота велика, вона проведена. І, в принципі, залишається рішення президента Сполучених Штатів, яке має під ґрунтям і кошти, і політичні поради. Слідство встановило, хто віддавав наказ відкрити вогонь по протестувальниках на Майдані в лютому 2014-го. Імена цих людей напередодні назвав генпрокурор Юрій Луценко. Передусім, відповідальність за вбивства лежить на Януковичі і його соратниках. Судовий процес щодо них розпочнеться найближчим часом. Генпрокурор розповів, що підозри вже отримали 380 осіб. Крім того, на черзі розслідування економічних злочинів колишнього очільника Міндоходів і зборів Олександра Клименка, першого віце-прем'єра Сергія Арбузова і олігарха часів Януковича Сергія Курченка. Сподіваюсь, до кінця цього року, можливо, трошки пізніше, ми отримаємо рішення суду щодо можливості заочного досудового слідства, а потім і початку нового процесу над Януковичем, Захарченком, Якименком, Тоцьким, які за нашими підозрою дали злочинний наказ стріляти у мирних людей. Клименку пред'явлена після величезних проблем у судах і різних методів його захисту підозра накладена арешт майно на самого Клименко близько 10 мільярдів гривень. І цього ж дня, 21 листопада, тепер відзначатимуть своє професійне свято українські десантники, а не 2 серпня, як раніше. Крім того, вони носитимуть іншу назву – десантно-штурмові війська. Про перейменування оголосив Петро Порошенко під час урочистостей на Михайлівській площі у Києві. Він зазначив, що свято українського десанту приурочили до Дня Святого Михаїла, їхнього небесного покровителя. А замість блакитних наші десантники тепер носитимуть темно-бордові берети. Це колір крові десантників, пролитих в боях за Україну. І якщо поглянути на сучасну історію Збройних сил України, то немає в ній жодної сторінки, де б не йшлося про воїнів-десантників та ваші подвиги. Це ви прославилися в боях з російськими агресорами згору Карачун та Савур-Могилу, в обороні Донецького і Луганського аеропортів. 469 десантників не повернулися з бойових завдань, загинули в запеклих боях з російськими окупантами. А цієї ночі в зоні АТО загинув іще один наш військовий. Майже 20 разів бойовики порушували режим тиші на Донбасі. На Луганському напрямку ворог з БМП обстрілював Луганське з великокаліберних кулеметів околиці Новозванівки і Новоолександрівки, а з гранатометів вів вогонь в районі Новогородського. Дещо загострилася ситуація минулої доби на Донецькому напрямку. Там по укріпленнях сил АТО російські наменці випустили майже 100 мін різних типів та калібрів. Бойовики заважають спостерігачам ОБСЄ працювати на непідконтрольних Україні територіях. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії Олександр Хук. Він зустрічався в окупованому Луганську з одним із ватажків бойовиків Олександром Плотницьким. Хук наголосив, необхідно забезпечити вільне пересування спостерігачів на контактній лінії і незахищеному кордоні з Росією. І закликав окупантів не залякувати представників місії.
МЗС України вимагає від Росії дозволити нашим лікарям провести медобстеження українця Павла Гриба. Про це у Твіттері написала речниця відомства Мар'яна Беца. Напередодні добранця вперше за 3 місяці пустили українського консула. Щоправда, зустріч тривала лише 7 хвилин. Передати юнаку ліки заборонили. Хлопця незаконно затримали за надуманим звинуваченням у підбурюванні до тероризму. Це сталося на території Білорусі наприкінці серпня, а потім його перевезли до Росії. Зараз він у Краснодарському СІЗО. Досудове розслідування смертельної ДТП, що сталося у Харкові місяць тому, на фінальній стадії. Про це повідомили у харківській поліції. За їхніми даними, залишилося провести ще 8 експертиз. Вже до кінця листопада планують передати справу до суду. 18 жовтня позашляховик «Лексус» влетів у натовп людей на тротуарі. 6 людей загинули і ще 5 травмовані. Торгівця людьми затримали на кордоні з Польщею. Громадянин Німеччини намагався через пункт пропуску «Краковець» вивезти 23-річну українку. Дівчина родом із Черкас, за кордоном мала працювати у сфері інтимних послуг. Згодом правоохоронці затримали вербувальницю, її знайшли за місцем прописки. На Закарпатті минулого тижня правоохоронці провели спецоперацію з затримання кримінального угруповання, яке організувало приватний кордон з Угорщиною і переправляло контрабанду. Усі чекають офіційного звіту правоохоронців, але ті поки що відмовчуються. Минуло кілька днів, а подробиць найбільше. За неофіційними даними, затримали ціле угруповання контрабандистів. Правоохоронці обіцяли назвати імена, але досі нічого конкретного. Відомо тільки, що під домашній арешт взяли єдину підозрювану. Це Еріка Шенкевич, колишня начальниця управління Держгеокадастру Берегівського району. Її звинувачують у причетності до незаконної схеми приватизації землі на кордоні з Угорщиною. Чиновниця запевняє, що невинна. Ці земельні ділянки відносяться до земель сільськогосподарського призначення. Я не могла знати, що там є державний кордон України. Операцію проводили з розмахом. Бронетехніка, вертольоти, сотні озброєних силовиків. Усе це через 5 кілометрів приватизованої землі, яку використовували для контрабанди сигарет, наркотиків і переправлення нелегалів. Ситуацію прокоментував генпрокурор. Я десь півроку тому дізнався про наявність проблеми, коли через незаконні дії чиновництва на нашому кордоні функціонували фактично приватні ворота з приватними вежами, з приватним порядком перетину кордону. Звичайно, було зроблено все, щоб це було неможливим. А ось голова облради Геннадій Москаль назвав спецоперацію показухою, яка не дала серйозних результатів. Мовляв, заступник начальника Держземагентства, який ще 2014-го передавав землю у приватні руки, давно втік. Та й прикордонники не оформили як слід право власності на ділянку. Державна прикордонна служба не має жодних прав на ці землі, тому що вона не має актів державних. Підписував людина, яка займала посаду заступника, ці акти. Його не затримали, вже давно втік за кордон. За даними Геннадія Москаля, Атілу Горвата, якого нібито теж затримали як власника приватного кордону, спочатку відвезли до Львова, потім до Києва, де суд обрав йому запобіжний захід – домашній арешт. Тож зараз він удома. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. 6-та частина київських багатоквартирних будинків непридатна для проживання. Це хрущівки, термін експлуатації яких уже добігає кінця. Подекуди будинок фактично вбиває своїх мешканців. Напередодні чиновники міркували, зносити чи ремонтувати таке житло. Поліна Спасенко розповість. Чуєте, пішло ванідло яке. Оце наш грибок, преславутий, який убиває імунну систему. Найскандальніша 5-поверхівка Києва. Будинок убивця, як його називають самі мешканці. У цих стінах 39 видів грибка. Оце аспергілій снігер, оцей грибочок, який бронхолегенева система. У Марії Степанівни бронхіальна астма, в її чоловіка рак легень. А ось діагнози сусідів. Це папка захворюваності і смертей. Гепатит, сахарний діабет. Онку. У 15-річної Наді грибок знайшли навіть у кістках. Лопнула кость і витікали грибки. Дуже-дуже сильно боліла, тому що мишці розпирала
сама эта кость. Ані ремонти, ані дезінфекції грибок не беруть. Єдиний вихід – знищити його разом з будинком, переконані мешканці. От тільки іти їм нікуди. Понад 10 років вимагають у міської влади нового житла. Торік у КМДА пообіцяли таки побудувати нові оселі, а дім вбивцю знести. Легче снести, а при этом построить для этого как бы стартовый дом, куда жильцы в таких домах отселяются на период какой-то времени до постройки нового здания на снесенной территории. При этом это будут здания с большими квадратными метрами, с полноценными как бы кухнями, соответствующие нормативам всем. Нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація, що в столиці збираються знести майже 3000 старих будинків. Втім, це не зовсім так. Скільки зносити, а скільки ремонтувати, в КМДА вирішать індивідуально для кожного дому. Доручено Київській міській держадміністрації розробити програму, яким чином Київ буде проводити реновацію. По-перше, провести інвентаризацію всіх цих будинків. На сьогоднішній день, за нашою інформацією, в місті Києві їх близько 2000. Головні питання – куди відселяти людей і скільки жилплощі давати сім'ям? Адже махінацій з боку мешканців вистачає. Такий досвід у столиці уже був. Чутка проходить, що якийсь квартал будуть реконструювати, тут же йде маса розлучень, чоловіки з жінками розлучаються, в надії на те, що в наступному вони отримують дві квартири замість одної. В принципі, законодавець повинен дати чітку відповідь, який коефіцієнт обміну. Зараз мешканців переселяють у Дніпровському районі столиці. Процес триває уже 8 років. Чиновники не можуть домогтися згоди усіх сімей. В КМДА пропонують внести зміни в закон і відселяти, якщо згодні, принаймні 75% мешканців. Поліна Спасенко, Микита Ісайко, Вадим Свірідонов. Новини, телеканал «Інтер». Майбутні авіатори у Кропивницькому тепер мають власне тренажер. Конфіскований кілька років тому у Запоріжжі пасажирський Як-40 урочисто передали студентам льотної академії. Ну а історію літака розкажуть мої колеги. У Запорізькому аеропорту старенький Як-40 простояв цілих 5 років. Ще 2012-го літак приземлився тут після пройденого капремонту в Білорусі. Його одразу арештували місцеві митники. Власником був один із приватних підприємців. Це фізичне лице, к сожалению, я не можу сказати його фамілію, ім'я, отчество. Там були нарушені правила, тобто цей, скажімо так, товар в виді самоліта, він був гораздо менше оцінен, задекларован, чим він стоїть на самом деле. Тому було прийнято рішення конфіскувати його. Згодом суд ухвалив рішення продати літак. Його оцінили майже в 4 мільйони гривень. Торги влаштовували тричі, та охочих придбати не знайшлося. Тож і вирішили подарувати його студентам Кіровоградської льотної академії. Так як даний літак доволі тривалий час знаходився на аеродромі і необхідно отримувати додаткові сертифікати для того, щоб його підняти в небо, то дійсно його можна використовувати для того, щоб різні спеціалісти, які в подальшому будуть працювати в авіаційній галузі, змогли навчатися на базі даного літака. Разом із ключами документи на літак урочисто передали новим власникам. Майно вказане передаю, ставлю свій підпис. Будь ласка, ваш підпис. Представники льотної академії не приховують радості. Відтепер літак стане власним наземним тренажером для майбутніх авіаторів. Для того, щоб навчитися знімати і ставити агрегат, це треба робити, зробити кілька разів. То есть на этом самолете вполне реально можно открыть полы, достать какой-то агрегат высотной системы. До Кропивницького літак Як-40 доправлять вантажівками. Для цього його розберуть. Демонтують крило і задню частину. Кажуть, роботи тут на кілька днів. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Рада ЄС ухвалила нові правила перетину Шенгенської зони. За ними штампів у паспорти не ставитимуть, а документи скануватимуть. Усі візові дані вноситимуть до єдиної системи. Доступ до неї матимуть не лише органи прикордонного контролю, а й співробітники консульських служб. Повноцінно нові правила запрацюють 2020 року. Державний департамент США схвалив продаж Грузії протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». Про це повідомляє Міноборони США. До країни поставлять 410 ракет, 72 блоки прицільно-пускового обладнання і 10 навчальних комплексів. Загальну вартість обладнання оцінюють щонайменше 75 мільйонів доларів. Американська сторона надасть також інструкторів і забезпечить технічне обслуговування комплексів.
У повідомленні на сайті Міноборони йдеться, що поставка сприятиме зовнішній політиці і національній безпеці США і водночас покращуватиме безпеку Грузії. На Південному Уралі в Росії радіаційне забруднення в атмосфері вивели ізотопи рутенію, повідомляє сайт Росгідрометцентру. Найвищий рівень радіації зафіксували у селі Аргаяш Челябінської області, неподалік підприємства з перероблення ядерного палива «Маяк». Там вміст ізотопів рутенію повітря перевищує норму майже в 1000 разів. Про те, що на Південному Уралі, ймовірно, стався радіоактивний викид, німецькі фахівці повідомили ще 8 жовтня. Проте держкорпорація «Росатом», який належить хімкомбінат, усі підозри заперечує. Мовляв, рівень радіації навколо атомного об'єкту в межах норми. У Панамі затримали рекордну партію кокаїну – майже 2 тонни. Наркотик намагалися доправити з човнами з Колумбії. Помітивши правоохоронців, контрабандисти почали скидати пакунки у воду. Протягом року місцева поліція конфіскувала 79 тонн наркотиків. У Панамі твердять, що злочинці користуються перемир'ям між колумбійським урядом і повстанцями і сильно збільшили наркотрафік. У Сполучених Штатах готується до грандіозного аукціону коштовностей. Перчинкою торгів Сотбіс наступного місяця стане білий круглий діамант у понад 110 каратів. Найбільший з тих, що будь-коли йшли з молотка. Скільки за нього планують вторгувати, у Сотбіс не розголошують. І ще одну рідкість – блакитний діамант меншого розміру у майже 6 каратів оцінили щонайменше у 12 мільйонів доларів. Перший медичний годинник розробили в Угорщині. Він аналізує показники організму власника і повідомляє про порушення в його роботі. Як працює дивоприлад, розкаже Аліса Орлова. Map Health Watch вимірює температуру тіла, тиск, пульс та рівень кисню в крові. Для цього годинник оснащений 6 датчиками. Вони цілодобово відстежують показники організму. У цього приладу дуже точні сенсори. Вони вловлюють важливі сигнали, які надсилає організм. Годинник із такими функціями та високою точністю аналізу даних – абсолютна новинка на ринку. Отриману інформацію розумний годинник передає на спеціальний телефонний додаток. Той, своєю чергою, аналізує дані. Якщо система помічає зміни в нормальній роботі організму, одразу повідомляє про це власника гаджета. Винахідники кажуть, головна перевага новинки перед традиційними медичними апаратами – це безперервний контроль. Адже в такий спосіб захворювання можна виявити ще в зародку. Іноді лікар за результатами кардіограми бачить, у пацієнта був мікроінфаркт, а він про це навіть і гадки не має. А якби носив годинник, одразу б отримав сигнал про порушення в роботі серця. Прилад налаштовується для кожної людини окремо. Визначає нормальний для неї тиск, пульс та температуру. Чим довше людина носитиме годинник, тим краще і точніше пристрій аналізуватиме сигнали, які надсилає тіло. Тож спрогнозувати ймовірні хвороби та порушення в роботі організму можна буде значно швидше. Наразі вчені випробовують 5 прототипів гаджета. А вже невдовзі годинник надійде у масове виробництво. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Лондонські автобуси тепер їздитимуть на каві. Нове біопаливо, яким заправлятимуть транспорт у своєму складі, має дизельне пальне і кавову олію. Постачатиме його компанія «Стартап». Свою продукцію вони вже продають для опалення будівель. Перехід транспорту на біопаливо дозволить скоротити викиди вуглецю в атмосферу. Зникли у Нью-Йорку, опинилися в Берліні. Німецька поліція знайшла щоденники Джона Леннона. Особисті речі одного з бітлів поцупили з нью-йоркського будинку вдови Леннона Йоко Оно ще 10 років тому. Під час слідства стало відомо, що нотатки Леннона могли вивезти в Європу. Берлінська поліція відзвітувала. Окрім щоденників, знайдені інші особисті речі музиканта. Підозрюваного, йому майже 60 років, затримали, коли той намагався перепродати майно Леннона. А от його поплічника розшукують. Відомо, що він зараз у Туреччині. І на цьому я дякую вам за увагу і прощаюся до 17:40. Вдалого вівторка.